І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Сьогодні о 15:30 у Тернопільській філармонії відбудеться нагородження добровольців області. Захід присвятили Дню добровольця, який відзначають сьогодні. Повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Ірина Кошіль. Учасник Революції Гідності, студент Тернопільського медичного університету Сергій Коновал у 2014 році вирушив на схід добровольцем медичної служби ДУКу. Чому вирішив стати добровольцем і чим займався після повернення зі Сходу, розповість Богдан Боданчук. Доброволець – це людина, яка просто-напросто жертвує своїм часом, силою, енергією, особистим життям для того, щоб зробити краще життя в країні. Доброволець Сергій Коновал показує світлини 2014-15 років зі Сходу. Хлопець надавав першу невідкладну медичну допомогу бійцям в Станиці Луганській, Шасі, в селі Піски біля Донецького аеропорту. Тобі саме основні такі важкі мої завдання, які в мене було, це був кінець 14-го, початок 15-го року. Саме таке було складніше, це в принципі в Пісках. Знаходитися довше ніж 10 хвилин вище землі було край небезпечно для життя. Стабільно раз в день когось треба було проводити евакуацію, але різні були випадки, були складніші, були легші, були травми на місці життя. Сергій Коновал у 2018 році приєднався до волопробігу «Чумацький шлях». Тоді 8 українських велосипедистів, серед яких були 3 ветерани АТО, проїхали 10 тисяч кілометрів Канадою та США. Подорожуючи, вони розповідали про події на сході України, зустрічаючись з українською діаспорою. Учасники велопробігу зібрали 10 тисяч доларів на допомогу ветеранам АТО та частину дитячому будинку. Їхня поїздка тривала 100 днів. Я коли знав про цей велопробіг, я вирішив долучитися через те, що це, по-перше, можливість допомогти багатьом людям. Ми допомагали переселенцям з Донецької, Луганської області і сироті. Артем його звали, його батько загинув на Сході, а живе без матері, з дідом. І ми, в принципі, збирали кошти для них. Ну і крім того, що це хороше місце, благодійно. Зараз хлопець займається зйомками документального фільму про бійців добровольчого українського корпусу, які загинули на сході України. Це фільм спогад про їхнє життя. Як вони в першу чергу розказати, хто вони були. Для людей через те, що проблематика я бачу в тому, що вже 2019 рік, і для багатьох людей вони якось забувають про те, що насталі йде війна. У 2020 році разом з учасниками велопробігу «Чумацький шлях» Сергій Коновал на велосипедах планує об'їхати Австралію. Богдан Боденчук, Юрій Багрій, новини. День українського добровольця відзначають в Україні 14 березня. У цей день 2014 року перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон у Новій Петрівці для формування першого добровольчого батальйону. Цей батальйон на початку квітня 2014 року передислокувався на Дніпропетровщину і отримав назву «Дніпро-2». 17 січня 2017 року депутати Верховної Ради України проголосували за постанову про встановлення Дня українського добровольця. Артилерійські снаряди 76-го калібру часів Другої світової війни знайшли у 2 селах з Баразького району. Це сталося вчора близько 18-ї вечора. Вибухонебезпечні предмети виявили у приватному господарстві у селі Сировари та у полі поряд із Богданівкою. Сьогодні їх знешкодять, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Василь Трач. За добу лікарі швидкої в області 35 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 100 людей. У Тернополі за добу було 170 викликів і 48 госпіталізацій. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило, доба минула відносно спокійно. В основному люди зверталися до медиків через підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску і через розлади серця, каже Стефанія Душак. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у 36 населених пунктах Тернопільщини.
У Бережанському районі в селах Нараїв, Писарівка з 10 до 16.30. У Гусятинському районі у селах Верхівці, Вікно, Кинахівці з 9 до 17. У Збаразькому районі у Вишнівці з 9 до 13 години. У селі Ліски, Залужанське з 9 до 17. У селах Тарасівці, Олишківці, Оліїв, Гаї за Рудою та на хуторі Вівся з 9 до 17. У Ланівцях з 9 до 17 години. У Монастириському районі, у селах Нова Гута і Задарів з 9 до 17, у Монастириськах та в селі Григорів з 10 до 16, у Підволочиському районі, в Токах, Скориках, Панасівці з 9 до 16, у Козівському на хуторі Нетреба з 10 до 17 години, у Кременецькому районі, у селах Старий Кокорів, Старий Почаєв, Будки з 10 до 16 години, у Підгаєцькому районі, в селі Голгоча з 9 до 17, у Шумському районі, у Бірках та Соснівці з 9 до 17, в Тернопільському районі світла не буде в Настасові і Чистилові до 24 години, у Чортківському районі, у Кривенькому та Сусулівці світла не буде з 9 до 16, в Чорткові з 8.45 до 16.45, у Капустинцях з 9.45 до 16.30. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на завершення про позитивне. За добу у Тернополі народилося 9 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, один хлопчик народився, повідомила чергова медсестра Наталія Фігурська. А в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 8 дітей, 4 хлопчики і стільки ж дівчаток, розповіла акушер Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Наш наступний випуск о 13:30. Не пропустіть.